Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, доєднується до нашого прямого ефіру. Пане Олексію, ми вас вітаємо. Доброго дня. Доброго дня, вітаю вас. Я от хочу так прямо сформулювати запитання. Уявімо ситуацію, що Україна отримує запрошення у НАТО і цей процес розпочинається. Тобто, фактично, Україна легітимізується як член НАТО. Це зупиняє війну? Так, це зупиняє війну, але невідомо на яких кордонах. І в цьому є велика проблема. Коли, ну, прийнято зараз порівнювати з Німеччиною, коли не вся територія однаково контролювалася. Німеччина була розділена на зони окупації, три зони окупації увійшли в НАТО, одна зона радянська стала окремою державою. Так от, після того, як Німеччина увійшла в НАТО і, здавалося, було припинений сам режим окупації і взагалі країна стала європейською, виявилося, що одна її частина ще 40 років була поза межами НАТО і поза межами єдиної країни. І ті оцінки, які зараз є, от, у тому числі, чому цей сценарій, який Кіссінджер запропонував пару місяців тому, а потім багато політиків розглядали як реальний, щоб зупинити війну членством України в НАТО, виникає така проблема, що на яких кордонах? Є великий ризик того, що та територія, яка залишиться неконтрольованою, вона навпаки буде консолідована під окупацією і невідомо на який термін. Ну, от така важка дилема. Війна зупинилась, але територія могла бути розділеною на тривалий час. Пане Олексію, а чому взагалі виникає ця суперечка і цей діалог стосовно того, на яких кордонах має бути визначення? Тому що ж ми чули, ви також згадували про Німеччину, про певні пропозиції депутатів Бундестагу, того, що можливо взяти частину і вступити Україні до НАТО тією, та вже звільненою територією, а те, що залишається поки що в окупації, там будемо дивитися. Зрозуміло, що Україна в жодному разі не піде на такі умови. Однак, чому взагалі виникає цей діалог? Це ж хіба не наша держава має визначати? Та що визначати? В нас є в Конституції взагалі чітко прописані кордони нашої держави. Ну, кордони, їх треба захищати. Якраз те, що зараз відбувається на саміті, там затверджуються нові плани оборони Союзу. І це вперше взагалі, коли такі оборонні плани стосуються Польщі, ніколи раніше такого не було. Раніше це була Німеччина, про яку ми говоримо, там все це і було. Плани оборони, фронтами, дивізіями, корпусами, великими формаціями. НАТО цим не займалася 30 років взагалі. Такою масштабною обороною. Зараз це будується. І от будується нова оборона. І вона має бути прив'язана до певних кордонів. Тому що військові мають знати, коли війна починається, коли закінчується, що є загрозою, де розгортатись, куди йти і куди стріляти. І от така ж сама проблема виникає у випадку України. Вони говорять так, стаття 5 стосується не всієї території України. А якою? От якою конкретно територію? Контрнаступ ще не зупинений? Не зупинений. Де він зупиниться, невідомо. Буде вся територія, буде на кордонах адміністративних з Кримом, а потім ще один контрнаступ. Багато варіантів. А конкретні воєнні плани гарантії безпеки, вони потребують конкретної демаркованої лінії. Отут от ми, а тут ворог. І тому от всі ті сценарії, які попередньо прораховані, вони говорять про те, що де-факто не попадає у зону гарантії, навіть тимчасовою, воно навпаки ризикує потрапити у руки Росії надовго. От тут є така загроза. І тому основне рішення, яке буде прийнято, яке узгоджено перед самітом, полягає у тому, треба дати Україні все те максимально, щоб вона могла стабілізувати свої кордони там, де вона захоче, а не там, де за фактом, тобто, ну, на конституційній території. Тепер стосовно цього повідомлення Володимира Зеленського, можливо, ви бачили на його телеграм-каналі буквально півгодини тому Володимир Зеленський повідомив, що він зараз знаходиться на шляху до Вільнюса. І в той самий час надходять сигнали до нашої делегації, що у Вільнюсі зараз обговорюється формулювання без України. Формулювання тільки щодо запрошення, а не щодо членства. І далі президент пише, безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок
і для запрошення, і для членства України. І коли додається якесь дивне формулювання про умови навіть для запрошення України. Це, на вашу думку, що таке? Який сигнал намагається Володимир Зеленський зараз передати, перебуваючи ще, ми так розуміємо, на шляху до Вільнюса? Це сигнал невдоволення цією формулою. Ну, я не можу сказати, звичайно, президент точно знає, ну, або принаймні може судити про те, яке саме формулювання. Це дійсно важливо, тому що зараз, окрім всіх тих гарантій, механізмів, всього того, що є, Рада Україна, НАТО, окрім всього цього, має бути ця фінальна декларація, в якій буде замінена Будапештська формула. Я нагадаю, Бухарестська формула була у тому 8-го року, 2008-го, що Україна і Грузія одного дня стануть членами НАТО. Одного дня. Зараз має бути щось прописане. Є дискусії, що має бути прописане. Прописане щось таке, що Україна обов'язково стане, ну, за виконання певних умов. Або буде написано, коли складуться зовнішні умови, наприклад. Там не повинно бути таких критеріїв, коли Україна стане хорошою. Ні, такого бути не може, Україна вже хороша. Або коли Україна стане європейською. Такого написано бути не може, але має бути щось написано, коли. І от я так розумію, що ті формулювання, які зараз обговорюються, ще до того, як президент України приїхав і прийняв участь у першому засіданні Ради Україна-НАТО, вже щось обговорюється, і це не задовольняє Україну. От я так інтерпретую, але що конкретно там сказано, я не знаю, ну, просто не знаю. Власне, про питання покарання воєнних злочинців також під час саміту буде йти мова, тому що та кількість злочинів і, власне, визнання Росії країною-терористкою – це також завжди топ-тема на будь-які міжнародні зустрічі, тому що це важливо, це санкції, це політичні певні зобов'язання і так далі. Ми сьогодні вже згадували до того, як з вами з'єднатися, та в конекті зараз, пане Олексію, про те, що відбулася зустріч двох воєнних злочинців, власне, про Пригожина та Путіна, 1 липня вони зустрілися. Чи свідчить це про те, що Путін остаточно втратив свою силу в Росії, і він навіть може йти на перемовини з тими, кого ще 2 тижні тому він сам називав воєнними злочинцями і людьми, які створюють заколот в його країні? Про що це може свідчити? І, можливо, ці дві сторони знову об'єдналися, і ми побачимо ще більше, ще потужний крок на нашу державу. Як ви вважаєте? Ні, потужного кроку вже не буде. Це деградація російської влади. І деградація пов'язана з тим, що постать Путіна, ну, вона просто, він дійсно сильно здав як політик. Всі бачать, наскільки він слабкий. Але з іншого боку, нікого немає замість Путіна зараз. І тому його тримають, от всі еліти тримають його як вітрину. Тому що якщо ця вітрина впаде, то стане зрозумілим, що насправді навіть інтер'єри Росії, вони зовсім не такі, як Росія хоче сказати. Тому я б не сказав, що це ознака того, що влада в Росії вже падає, ще ні. Але це ознака того, що дійсно її центральний елемент Путін, він сильно послабшав. Але, в принципі, на вашу думку, внутрішньополітична ситуація, сьогодні обстановка в Російській Федерації, вона виглядає, ну, скажімо так, непевною, оскільки є заява нашого головного управління розвідки, і це прозвучало навіть в інтерв'ю, про те, що ймовірний, ніхто не каже, що 100%, але ймовірний оцей російською мовою «м'ятеж 2». Ну, це абсолютно говорить не тільки наша розвідка, це говорять ці міжнародні організації, які хоч трошки щось розуміються в Росії. Справа у тому, ну, тут важко не сказати таке, тому що жодна причина, яка призвела до цього заколоту, вона не подолана. Все просто ще раз законсервовано, і навіть Пригожину повернули його табельну зброю, його нагороди і 10 мільярдів рублів кешем. Тобто, ну, просто навіть не покарали головного
нього головного заколисника, і не зрозуміло, чи виконані його вимоги стосовно Шойгу Герасимова, наче так, а наче і ні. І ніхто не може зрозуміти. Це означає, що ситуація дійсно непевна. Це означає, що всі ті суперечності, які були в Росії, в російській системі влади, вони залишаються. Вони просто, ну, як важка онкологія, вона вже не вилікована, просто розшили і знову зашили, і підтримують на певних сильних, на сильних ліках цю систему. Коли вона впаде, ну, важко сказати коли, але все це може бути дуже швидко. Ті, хто пережили розпад Радянського Союзу, нічому вже не здивуються. Пане Олексію, а в такому разі хто зараз може впливати на Путіна саме в вирішенні важливих питань того, що відбувається і на території України? Тому що Єнс Столтенберг під час свого звернення сьогодні на саміті, ну, вимагав і звертався до Росії, щоб вона вивела свої війська, до прикладу, Запорізької атомної електростанції. Ну, мабуть, навряд чи, що на Путіна подіють саме його слова. Однак, чи є та людина, чи є та організація, яка дійсно може вплинути на слова диктатора? Раніше вважали, що це Сі Цзіньпінь і Ердоган можуть щось сказати, і він щось зробить. Але виявилось, єдине, що зараз впливає на Путіна, ну, те, що видно із зовнішньої поведінки, із поведінки системи влади, це оці от два невеличкі ордери, які були виписані Міжнародним кримінальним судом стосовно викрадення українських дітей на нього і на омбудсмена справ дітей. От це впливає. Виявилось, що таке впливає. Він якимось чином хоче закінчити своє життя більш-менш цивілізовано і не хоче жити в такій ситуації, як Каддафі або інші диктатори, і не хоче так закінчити. Тому чомусь це для нього важливо. І тому я думаю, що жодної людини вже такої не існує, яка би ззовні могла йому щось сказати. Ну, ще говорили Берлусконі, ну, Берлусконі вже не скаже. Але судячи з того, що не Ердоган, не Сі Цзіньпін не можуть, тільки от такі ордери на арешт і загроза того, що до кінця життя він матиме статус, ну, терориста. От це його може обмежувати, раз. І друге, я думаю, заради зняття цього ордеру, вирішення цього питання, він теж багато може зробити. Зрозуміло. Дякуємо вам дуже. Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.